У Сумах поліцейські затримали групу осіб за вимагання та розбійний напад. Правоохоронці спільно з працівниками Служби безпеки України в Сумській області викрили 4 осіб, які вчинили розбійний напад на сумчанина. За даними слідства, групу створила посадовиця одного з департаментів Сумської обласної військової адміністрації. Слідчі за процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили всім нападникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 «Розбій», та трьом із них за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. За даними слідства, встановлено, що сумчанка звернулась до 2 представників кримінального середовища з проханням допомогти повернути їй борг. В лютому поточного року вони разом з погрозою застосування насильства висловили вимогу 38-річному підприємцю передати гроші в сумі 15 тисяч доларів США. Хоча чоловік запевняв про відсутність будь-яких боргових зобов'язань перед жінкою. Протягом 2 місяців вимагачі неодноразово залякували чоловіка та застосовували відносно нього фізичну силу. У квітні підозрювані перестріли свою жертву на вулиці. Силоміць заштовхали його в автівку та прослідували разом з ним додому, де примусили його віддати кошти у розмірі 80 тисяч гривень. Не зупиняючись на вчиненому, вже у липні троє фігурантів, залучивши до протиправної діяльності ще одного чоловіка, проникли до приватного домоволодіння потерпілого через незамкнені двері. При цьому жінка залишилась на вулиці спостерігати за навколишньою обстановкою. Зловмисники напали на підприємця та, погрожуючи розправою, заволоділи його грошовими коштами у сумі 40 тисяч доларів США. Проте на місці злочину усіх 4 затримали поліцейські спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Сумській області. На даний час жінці та 2 її спільникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Третій спільник, який не брав участі у вимаганні, перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.